Сполучені Штати та Китай посилюють співпрацю на найвищому рівні. Про це інформує державний секретар США Ентоні Блінкен. Зазначив також посилення взаємодії між президентом Америки Джо Байденом і лідером Китаю Сі Цзіньпінем свідчить про подальше розморожування відносин. Нині, каже Блінкен, Сполучені Штати підходять до відносин із Китаєм з позиції більшої сили завдяки збільшенню інвестицій усередині країни та покращенню відносин за кордоном. Віта Голод, голова правління Української асоціації китаєзнавців, з нами на прямому зв'язку. Добрий вечір. Добрий вечір. Є така заява з Америки, а ви що спостерігаєте? І, можливо, є реакції з Китаю? Все, що наразі відбувається, це наслідки зустрічі Сі Цзіньпіна з Байденом у Сан-Франциско. І дійсно відновлюється діалог у військовій сфері, посилюється, скажімо, інтенсивність діалогу міжлюдських відносин, налагодження, скажімо, рух до налагодження прямих рейсів, пожвавлення торгівлі. Сподіваємося, що це буде підтримано в 2024 році. Якщо говорити про політичні процеси, яких ми теж чекаємо, я маю на увазі це вибори у Сполучених Штатах Америки, чи вплинуть вони от на цей діалог, на його певну інтенсифікацію, але так само і на його характер? Наразі те, що ми спостерігаємо, тема Китаю, вона об'єднує обидві політичні сили в Америці, республіканців і демократів. Взагалі, основне, що обговорюється, це стримання Китаю. Це обмеження чи зменшення ризиків у співпраці з Китаєм. І дійсно, і одна, і інша політична сила спрямовані на те, щоб з Китаєм працювати, налагоджувати в подальшому торгові відносини, інвестиційні відносини, але робити це обережно, з урахуванням усіх ризиків. А що таке ризики у співпраці з Китаєм, якими вони можуть бути для Америки? Це знов-таки Тайвань чи щось інше? Політичні ризики присутні. Щойно ви згадали питання Тайваню. Ми обговорювали це минулими тижнями, і все ж таки Америка підтримує політику єдиного Китаю, і цим трошечки зняли напругу у Тайванській протоці. Мається на увазі основне, що це економічні ризики. Мається на увазі те, що треба робити, диверсифікувати джерела постачання, не особливо в чутливих сферах, тобто розширювати канали постачання товарів і враховувати те, що китайська економіка зростає, вона стає більш конкурентоздатною, і дійсно це насторожує і американських виробників, і політика попереднього президента Трампа і кандидата в президенти цьогорічного теж налаштована на те, щоб повернути виробництва з Китаю в Америку. Тобто на Китаї фактично побудована предвиборча кампанія обох політичних сил. Скажімо так, це ключове питання. Бачите, очевидно, що не рахуватися, не зважати на те, що відбувається в Китаї з точки зору економічної, посилення господарчої ролі Китаю на планеті, це неможливо, і очевидно, Сполучені Штати будуть на це зважати, але якою буде логіка діяльності? Чи йдеться про протидію, чи йдеться про намагання, так як ми на початку говорили, домовитись, тобто розуміємо, що це там історія, тема глобальніша, ніж там найближча перспектива, навіть ніж питання виборів. Але в цілому, якою буде, чи зараз можна вже зрозуміти, якою буде логіка взаємин? Очевидно, що це будуть вже діалоги, відкриті діалоги, бо минулого року це було замороження відносин, це вже гарна новина. І те, що за чим слідкує світ, це саме відкритий діалог у військовій сфері. І ми знаємо, 8 січня вже було засідання обох сторін, очільників чи, скажімо, топ-представників військових сфер Америки і Китаю. По-друге, те, що нас хвилює, це робота з Китаєм в обмеженні ухиляння від санкцій. І ми знаємо, що 22 грудня Байден видав указ, який спрямований на фінансові інституції, які обходять санкції американські. Це також дуже важливо, і цей діалог буде посилено. Це те, що нас стосується. І надалі будемо дивитися, як Сі Цзіньпін
Сіньпін буде повертати капітали, які течуть фактично з Китаю, як він буде створювати інвестиційні умови привабливі для іноземного капіталу, який наразі вже готує плани виходу з китайського ринку. Це цікаво буде спостерігати, і це залежить від того, від інтенсивності діалогу на високому рівні. А ось це потепління діалогу між Штатами і Китаєм, як може вплинути на ставлення обох країн до українського треку? Ох, це дуже таке комплексне питання, і наразі ми вже прийшли до такого консенсусу, що війну в Україні Китай розглядає з точки зору свого американо-китайського такого протистояння. І сьогодні позиція Китаю офіційно нейтральна, але Китай обмежує свою присутність останнім часом на обговоренні формули миру Зеленського. Пояснюється це тим, що основне, що Китай хоче, ще мирних переговорів між Україною і Росією. Наразі це неможливо. Але Китай чекає, коли створяться умови, це останнє таке повідомлення від китайських експертів, що Китай чекає, коли буде створені умови, коли Китай може стати посередником у конфлікті. Наразі він спостерігає і чекає моменту. А що для Китаю можуть бути ці умови? Як це може виглядати? Створення умов, на жаль, вони сказали таким чином, коли обидві сторони неможливі, тобто були створені умови, коли неможливо буде продовжувати військові дії. Це буде основною такою умовою, коли, на думку китайських експертів, сторони захочуть сісти за стіл переговорів. Але ось з одного боку є потепління відносин, з іншого боку, буквально два тижні тому, на самому початку січня, Китай запровадив санкції проти Штатів через продаж зброї Тайваню. Не заважає це налагодженню відносин? Чи ось маєте діяти за законом, бо Штати накладають санкції? Це таке справляє враження такого політичного пінг-понгу. Тобто обидві сторони обмінюються санкціями з того чи іншого питання. Питання Тайваню – це червона лінія для Китаю, і безумовно він дуже пильно стежить за тим, що відбувається зі сторони США у бік Тайваню. Але санкції посилюються і США, і останній закон Байдена, про який я згадала, він дуже ризикований для фінансових інституцій Китаю, бо ми знаємо, що китайські компоненти присутні у російській зброї. І наразі те, що така еволюція санкційного тиску відбувається, це дуже гарний знак для України. Це результат кропіткої роботи багатьох людей. І китайські банки відреагували вже на це. Тобто вони замовляють аудит як своїх російських клієнтів, так і третіх сторін, які співпрацюють з Росією саме в постачанні компонентів, технологій для, як вони кажуть, підтримання російської військової машини. Тобто це, скажімо, такий процес контролю і спостереження один за одним з метою мінімізації ризиків. Це нам на руку. Ну, ми якраз спостерігаємо за цим таким, знаєте, непростим процесом. Дякуємо, що ви нам спробували пояснити підводні течії цієї процедури міждержавної. Віта Голод, голова правління Української асоціації китаєзнавців, про американсько-китайські взаємини, ну і властиво про український інтерес у цьому діалозі.